За словами Сергія Гули, мешканець квартири номер 9 не додає доступу до свого помешкання, а саме там може бути витік газу. Натомість мешканці ще 6 квартир відрізані від газопостачання. Приїхали ми 29-го, ввечері газу вже не було. Але сусіди розказують, що вже 2 неділі немає газу. Сусіди позичили їй електроплитку, каже Галина Явдощина. Маленька дитина, гріємо воду в 2 чайника, ставлю на стіл миску, наливаю в миску воду, миємо дитину. Потім несемо ту миску в ванну, доливаємо ще чайника і миємося самі по черзі. Перші дні варили, купляли хліб, ковбасу, робили бутерброди, тоді в мікроволновці нагрівали. Все, а дитині бігала по сусідам, щоб зварити кашу, бо дитина малесенька, 1 рік, треба кожних 3 години кормити. Мешканці самовільно намагалися вимкнути газ, каже старший майстер ПАТ «Хмельницьгазу» Сергій Гула. 19 числа, згідно графіка, погодженого з міськвиконкомом та управлінням житлово-комунального господарства, ми почали проводити роботу, пов'язані з перевіркою на щільність і технічне обслуговування внутрібудинкової системи. З 7 квартир ми не могли застати 9-ту квартиру. До цієї пори ми не можемо відновити там газопостачання. 30 березня мешканцями було здійснено виклик нашої аварійної служби, так як то був вихідний день. Аварійна служба зафіксували витік в самому під'їзді. Був витік газу, так як мешканці будинку самовільно втручали в систему, хотіли знову ж його відновити. Через що ми змушені були зняти кран, розібрати частково цю систему і далі проводимо перевірку на щільність. За словами Сергія Гули, 3 березня мешканець квартири номер 9 надав доступ газівникам до свого помешкання, однак жодних робіт проводити не дозволив. Коли ми попали в цю квартиру, ми побачили, що в нього є ще й самовільна заміна газового приладу. Ми йому запропонували відключити цей прилад, так як він здійснений несанкціоновано. Він попросив наших працівників покинути його помешкання. Поки ми не попадемо в 9-ту квартиру, не проведемо там ті роботи, які не усунемо витік газу, який саме показує нам, що все-таки цей витік є в 9-тій квартирі, відновити газопостачання ми не зможемо. Віктора Явдощина обурює той факт, що через одного сусіда страждають інші мешканці будинку. Перекрила газконтора. Доступу до цієї квартири він не дає, вони туди зайти не можуть. Виходить, обрізали всіх, остальні люди, які сплачують. Єжемісячно, між прочим, це все. Вони страдають від цього. Мешканець квартири номер 9 зі знімальною групою спілкуватися відмовився. Ребята, ніхто слухає. А чого? Адвокат Олег Савінський говорить, що мешканці будинку можуть захистити свої права та відновити газопостачання в оселях. Газопостачання здійснюється на підставі договорів, які укладаються між споживачем, тобто квартировласником, і компанією, яка здійснює ці послуги. Відповідно, в разі невиконання договірних зобов'язань, особа, так як це є певна послуга, має право звернутися до відділ захисту прав споживачів, а в разі, якщо не вдасться в такий спосіб захистити своє право, остання інстанція є суд. Михайло Жиле, Олександр Горішевський, Дмитро Цегольник. Новини Поділля. Центр.